Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава ЗСУ! Ви просили мене повторити урок історії. Ми це робимо. Сьогодні наш урок присвячений ще одній війні, тісно пов'язаній з Україною. Придністровський конфлікт, а точніше агресія Росії проти Молдови. Перша злочинна війна після розвалу Совка. Навіть тоді нібито ліберальна Москва продовжувала імперську політику. Я ж кажу вам, немає живих хороших русських. Ви вже, напевно, чули, що ПМР попросило Путіна прийняти їх до Болотяної Федерації. 28 февраля по итогам съезда Тирасполь попросит Владимира Путіна включить Придністров'я в состав Росії. Изначально дата этого съезда назначена была 29 февраля, но как только в Москве было объявлено, что в этот день будет выступать господин Путин с обращением к Федеральному собранию, резко дата перенесена была на 28-е. Давайте розберемося, що це за утворення і заради чого воно існує. Самопроголошена держава по типу Динери та Линери, а також Абхазії та Осетії. Іншими словами, ще одна окупована Росією територія. Затиснута ця кремлівська метастаза між Молдовою та Україною. Це музей Совка під відкритим небом. Час там, здається, завмер. Відверто вам скажу, коли дивлюся на ці кадри, то згадую свою подорож до Чорнобиля, до зони відчуження. Ось тут схожа картина. Проросійські сили в 1991 році оголосили незалежність від Молдови, що переросло в короткочасне збройне протистояння із молдовською армією. І сепаратисти перемогли. Якщо подивитися на карту, то хочеться просто закричати. Як? Як так можливо, що Придністров'я перемогло? Дуже просто. На їхньому боці воювала російська армія. Це буквально один в один, що і на Донбасі. Ну, як у нас, коли сепари за підтримки регулярної армії орків відбиваються від ЗСУ. І тримайтесь міцніше за стілець. Хто воював з боку Росії за ПМР? Знайомий вам Стрілков Гіркін. Ви поїхали добровольно воювати в Придністров'ї в Чорноморське казаче військо ПМР на стороні проросійських сепаратистів. Так? Ну, для вас це сепаратисти, а для мене це русські люди, захищавши свою землю. Ви спитаєте, Яніна, а чому найманці та ополченці поїхали воювати проти Молдови? Правильно, тому що там фашисти-бендеровці. Я не можу більше розглядати законно, підчеркиваю, законно избраного президента Молдови Снегура, як президента. Да, избран законно на волні ейфорії, роста національного самосознання, самоуваження, но вместо державного руководства організував фашистське государство. І кліка у нього фашистська. Кремль працює за однією і тією самою методичкою, створеною ще за часів Фінської війни. Совєтське правительство уверяло всіх, що воно уважає суверенітет Фінляндії. Таке заявлення нарком іноземних справ В'ячеслав Молотов зробив за день до початку війни. Росія ніколи, ніде, ні разу устами своїх офіційних представників не угрожала українському народу. Звісно, Москва не визнавала, що її армія напала на Молдову. Їх там нєти і все таке. Ну, ви в курсі. Привіт, чита! Привіт, Улан-Удэ! Російська Федерація, як у випадку ЛДНР, офіційно не визнала суверенітету ПМР. Однак надавала і надає військову, економічну, політичну і дипломатичну підтримку. У 1992 році війна спалахнула знову. В ПМР активно розкручувалося мовне питання. «Притісняють русский язык! Помогите!» На боці ПМР знову воювала добре оснащена 14-та російська армія. Точніше сказати, проти Молдови воювала 14-та російська армія. Я хочу сказати, що козакам здесь делать нечего. Надо уходить срочно. Потому что это... Ваше, имейте в виду, что ваше обращение будет завтра уже передано по телевидению, и ваши друзья увидят. То есть это говорите совершенно сознательно. Я говорю. Не из-за того, что окружены нашими, так вот, молдавскими солдатами. Ну, я это знаю, что здесь они нас просто так втянули
безпорядний політик, можна сказати. 21 липня 1992 року між Молдовою та Росією було підписано угоду про принципи врегулювання конфлікту в Придністров'ї. Ну, це щось схоже на наші Мінські угоди. І Росія там теж підписант. Згідно із законодавством Молдови, Придністров'я має статус автономного територіального утворення із особливим правовим статусом. Це те, що нам намагалося нав'язати в Мінську. ПМР є постійним дестабілізатором в Молдові. Там і досі базуються російські війська. Саме з метою дестабілізації та напруги воно і існує. Іншої мети у ПМР немає. Тільки-но ситуація заспокоюється, Придністров'я одразу починає розгойдувати човен. У 2006 році в ПМР відбувся референдум, на якому за приєднання нібито проголосували 97,2% респондентів. За приєднання до Росії, звісно ж. Бачили ми такі ж референдуми на окупованих територіях України у присутності автоматів російської армії. У 2010 році взагалі почали розганяти інформацію про якісь таємні домовленості щодо приєднання Придністров'я до України між президентами України та Росії. Типу, Молдова приєднується до Румунії, а ПМР – до нас. Цікаво, як Путін собі уявляв цю, так би мовити, передачу ісконно руської території. І кому? Нацистам? Дізнаємося, коли переможемо у війні та знайдемо архіви ФСБ. У листопаді 2011 року президент невизнаної Придністровської Молдовської республіки Ігор Смирнов в інтерв'ю газеті «Україна молода» заявив, що він не виключає проведення референдуму про приєднання Придністров'я до України. Дідько, вони ж кілька років тому проводили референдум про приєднання до Росії. І там було 97%. А тепер референдум за Україну. Впевнена, там були би ті самі 97%. Але потім у ПМР передумали і почали знову всмоктуватися Москвою. У грудні 2013 року так звана Верховна Рада Придністров'я в першому читанні ухвалила законопроєкт про застосування на території невизнаної республіки російського федерального законодавства. Я нагадаю вам, що офіційно ПМР має автономію у складі Молдови. Яке набіса російське законодавство в іншій державі? Це чергове намагання Кремля підірвати ситуацію. А всі ми пам'ятаємо, що відбувалося в 2013-2014 роках. У вересні 2016 року в Придністров'ї відкрито розпочали підготовку до приєднання до Російської Федерації. І зараз, друзі, феєрія, вам сподобається. У листопаді 2017 року президент Молдови Ігор Додон, ну це російська шпротина, запропонував Україні обмін ПМР на Крим. Як це? ПМР – це що? Картка на знижку в епіцентр? Піхвець. Звісно, Додона послали до дідька. Але ви розумієте, які процеси там відбувалися? Після повномасштабного вторгнення орків до України ті постійно педалюють тему пробивання кордону до Придністров'я та захоплення Молдови. Ідеальний варіант був би пробиття коридору к Придністров'ю, де взагалі там 200 тисяч наших громадян. Це помимо? Или... Ні, Херсон не даже важніше Херсона, да. І, відповідно, відрізання України від моря. Все, вона більше не морська держава, а звичайна, типу Румунії, регіональна. Да. Але під Миколаєвим і Херсоном пробивалка зламалася. І Кремль почав діяти звичайними методами. Підло і в спину. 25 квітня 2022 року в офісі Міністерства держбезпеки ПМР у Тирасполі сталося кілька вибухів. Атака відбулася через тиждень після того, як високопоставлений російський член ОСМОК порушив питання російськомовних у Придністров'ї. Знову бісова російська мова. Вона постійно використовується як метод розпалювання ворожнечі. Ще у когось є питання
щодо її статусу в Україні. Бо інколи, перебуваючи на вулицях нашої столиці, мені здається, що питання є. Припиняйте вже нею говорити, друзі. Це ж маргінально. А тепер ПМР знову зненацька почала вже традиційне приєднання до ЕРФІ. Придністров'я попросит у Росії защиты от экономической блокады Молдавии. Обращение в адрес Совета Федерации и Госдумы принял съезд депутатов ПМР. Це означає, що у Кремля щось іде не за планом. Друзі, пишіть в коментарях, що саме ви вважаєте зараз вони мають на меті? Яку схему переслідують? Ми з командою обов'язково почитаємо. Ну і підпишіться на канал «Вечір з Яніною», якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б вона не була. І які теми ви хочете бачити в наших наступних ефірах, так само напишіть. І на Патреоні. Патреон «Вечір Яніною», ви маєте можливість писати там зі мною сам на сам ті думки щодо наших етерів, які є у вас в голові. Допомогти нам створювати контент ви зможете в описі до цього відео. І натисніть дзвіночок, щоб сповіщення про наші відео з'являлися у ваших гаджетах. Залишайтеся на каналі «Вечір». Слава Україні, слава ЗСУ. Па-па!